80-річний король Іспанії Хуан Карлос приїде до Києва, щоб підтримати Реал у фіналі Ліги Чемпіонів. Йдеться на сайті королівської родини Іспанії. Хуан Карлос правив країною з 75-го по 2014-й, а потім передав трон своєму синові, однак не втратив свого титулу. Гравці Реал Мадрида вже вирушили до української столиці. Очікують, що на матч до Києва прибудуть близько 50 тисяч вболівальників.